Міжнародний гуманітарний університет продовжує вкотре демонструвати, що є одним із провідних закладів вищої освіти України. Вже 2 роки поспіль університет отримує найбільше державне замовлення серед приватних вишів країни. Велика кількість бюджетних місць позитивно впливає на зацікавленість абітурієнтів у вступі. До прикладу, цього року студентами Міжнародного гуманітарного університету стали одразу 5 випускників шкіл, які склали національний мультипредметний тест на максимальні 200 балів. Для нас це дуже важливо, тому що ми підійшли до такого етапу свого розвитку, коли якість для нас понад усе. І підтвердженням тому є велика кількість заяв, велика кількість абітурієнтів, які вступили до Міжнародного гуманітарного університету. І особливо ті діти, які сьогодні отримали з національного мультипредметного тесту найвищі бали. Це 200 балів з 3 предметів. І сьогодні таких студентів в Міжнародному гуманітарному університеті, я підкреслюю, я вже сказав студентів, їх сьогодні 5. 5 наших абітурієнтів отримали самі високі бали, отримали бюджетні місця в Міжнародному гуманітарному університеті. І вже з 15 вересня вони будуть за партою в аудиторіях нашого університету. Випускники шкіл обрали затребувані спеціальності, в тому числі на факультеті менеджменту готельно-ресторанної справи та туризму. Дана сфера діяльності користується попитом, адже галузь потребує висококваліфікованих спеціалістів. Велике значення має те, що завдяки зусиллям президента Міжнародного гуманітарного університету в нашому університеті є місця держзамовлення. Сьогодні ми маємо змогу приймати таких талановитих абітурієнтів, які мають високі досягнення. І, зокрема, сьогодні на факультеті менеджменту готельно-ресторанної справи і туризму є 2 абітурієнта, які мають конкурсний бал 200. І для продовження навчання вони обрали такі спеціальності, як готельно-ресторанна справа і нову спеціальність, яку ми відкрили в цьому році в Міжнародному гуманітарному університеті, це харчові технології, освітня програма ресторанні технології. І дійсно це такий правильний, гарний вибір, тому що в Міжнародному гуманітарному університеті створені достойні умови для якісної освіти, для проходження міжнародних практик, уже починаючи з 1-го курсу. Ми гарантуємо працевлаштування нашим студентам, тому вони обирають Міжнародний гуманітарний університет. Абітурієнти також зацікавились факультетом медицини та громадського здоров'я. В Міжнародному гуманітарному університеті студентам викладають діючі практики, серед яких доктори і кандидати медичних наук. Крім того, університет активно співпрацює з багатьма міськими та приватними лікарнями, тим самим гарантуючи 100% працевлаштування своїх випускників. Ви ж співпрацюєте з якісними базами, наприклад, медичний дім «Одрекс», наприклад, дорожньо-клінічна лікарня, наприклад, центр реабілітації пространства руху «Експерт Хелс». Ці сучасні центри обладнані сучасним медичним обладнанням, та студенти, це дуже цікаво, на протязі місяця, у період між семестрами, мають змогу як у якості практики, сестринської практики або лікарської практики, працювати поруч із лікарем. Наставниками. І за цей місяць вони дійсно отримують такі практичні навики, які вони не можуть отримати на протязі теоретичних занять. Вже без 5 хвилин студенти Міжнародного гуманітарного університету, які склали мультипредметний тест на максимально високий бал, були нагороджені цінними подарунками, а їх батьки отримали подяки за виховання таких старанних дітей. Батьки зазначають, що, обираючи заклад вищої освіти, не сумнівались, що це буде саме Міжнародний гуманітарний університет. Узнали ми з інтернету, до цього багато слышали, багато знайомих про нього розказували. Катюша хорошо училась, закончила хорошо в школу с хорошим средним баллом, золотой медалью, хорошо сдала ММТ. И как бы по уровню образования из всего, что было вот в нашем городе, во всем решили, что Международный гуманитарный университет – это лучшее, что можно выбрать на сегодняшний день. Ректор вишу від імені президента Міжнародного гуманітарного університету академіка Сергія Ківалова привітав нових студентів зі вступом та вручив смарт-годинники. Очень рада и очень неожиданно на самом деле. Это то, что нужно будет всегда. Часы всегда пригодятся. Тем более у них достаточно много функций. Я очень благодарна тому, что такие подарки президент дарит ученикам, которые хорошо сдали. Мне кажется, это будет мотивировать остальных учеников поступать сюда все больше и больше. И надеюсь, в следующем году будет еще больше 200-бальников. Я буду учиться на специальности медицина. Здесь как бы выбор был между другим университетом, который тоже на медицину обучает, и вот этим.
Здесь лучшие учителя, которые готовят хороших специалистов, лучшие клиники для практик, лучшая техническая материальная база. Вибір був очевиден, в кінцевому итоге. Я дуже задоволена, що я склала НМТ на 200 балів. Я дуже довго до цього йшла. Щороку я була відмінницею в школі. І тому для мене це не було настільки прям складно, але я змогла. Дуже рада, що я поступила саме в Міжнародний гуманітарний університет, тому що тут є дуже багато перспектив. Готельно-ресторанна справа, вона розвивається в Одесі. Я мрію відкрити власний готель і тому вважаю, що Міжнародний гуманітарний університет стане ключом до моєї мрії. Для студентів-першокурсників Міжнародного гуманітарного університету навчання розпочнеться вже з 15 вересня. Однак на цьому приймальна комісія університету не закінчує свою роботу. З 20 вересня по 20 жовтня відбудеться додатковий набір для тих, хто склав мультипредметний тест у додаткову сесію. Це дуже важлива для нас подія, тому що колектив Міжнародного гуманітарного університету на чолі з президентом Міжнародного гуманітарного університету академіком Ківалов Сергій Васильович дуже плідно працював на протязі року, дуже плідно працював в приймальній комісії. І хоча сьогодні тільки екватор вступної кампанії, а чому я кажу екватор, тому що Міжнародний гуманітарний університет оголошує додатковий набір з 20 вересня по 20 жовтня. Всі ті, хто приймав участь в додатковій сесії НМТ, можуть сьогодні подати документи і вступити до освітнього рівня бакалавр і магістр. Продовжує працювати приймальна комісія. Ми чекаємо всіх абітурієнтів з їх батьками в стінах Міжнародного гуманітарного університету. Протягом цьогорічної вступної кампанії вийшло відвідав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет, а також неодноразово зустрічалася з абітурієнтами в приймальній комісії МГУ Юлія Гришина. Заступник голови депутатської фракції «Слуга народу» у Верховній Раді України, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, голова наглядової ради Міжнародного гуманітарного університету. МГУ за останні роки стрімко набирає популярність серед закладів вищої освіти країни. Сьогодні це майбутнє, яке обирає українська молодь.